І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну де. Застрягло серце, мого скола в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. От так, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерг. Застрягло серце, мого скола в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.